Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 жовтня. Сьогодні у випуску. Депутати міськради звернулися до президента. Обранці просять скасувати урядову постанову про підвищення ціни на газ. Центр колективного користування науковим обладнанням новітніх агротехнологій відкрили на базі СНАУ. Був учителем фізики, а став художником. Сумчанам презентують виставку акварелей. Коли тепло з'явиться в оселях 80 тисяч сумчан? Остання інформація про початок опалювального сезону для споживачів котельні північного промвузла одразу після випуску новин в ексклюзивному інтерв'ю з очільником області Миколою Клочком. Декілька разів, коли вони приїздили вирішувати питання, у них жодного успіху не було. І коли вони прийшли до мене, я кажу, Микола Олексійович, допоможи нам, будь ласка, бо ні, Сумське НВО не може домовитись про погашення заборгованості. Поки вчора в ручному режимі не звели всіх до кучі, поки не було відповідних дзвінків, прохань і моєї особистої гарантії, лише о 7-й вечора це питання зрушилось з місця. І протягом декількох днів, дай Боже, воно вирішиться, і на наступному тижні люди отримують тепло. З другої спроби депутати Сумської міської ради проголосували за звернення до президента щодо скасування урядової постанови про підвищення ціни на газ. Щодо вимог мешканців Еспланади збудувати школу, садочок та парк, голосів обранців не вистачило. Детальніше про сесійний день у сюжеті. На сесії міськради, окрім депутатів, десятки сумчан. Частина з них – мешканці району вулиці Тополянської. Люди вимагають не допустити сміттєзвалища біля їхніх будинків. Земельну ділянку у 2 гектари на вулиці Космічній виділили підприємству «Сумижилкомсервіс» під розміщення майданчику для накопичення та сортування будівельного сміття. Для розгляду цього питання міський голова пропонує створити комісію. Протестують сумчани і проти підвищення ціни на газ. Із 1 листопада вартість блакитного палива зросте на 23,5%. Будь ласка, підтримайте і політичне своє питання, оставте десь там. А зараз підтримайте питання, чого ми сюди прийшли. Газовий геноцид у цей. Три фракції – «Батьківщина», «Свобода» та «Самопоміч» – ініціювали звернення до президента із вимогою скасувати постанову. Наступне підвищення до 10 тисяч – підвищення з 1 травня, наступне підвищення з 1 січня 2020 року. Більше того, в цій постанові Кабінету міністрів, яку ми вимагаємо скасувати, закладено те, що для підприємств, які виробляють зараз теплову енергію, «Нафтогаз України» може не надавати дозвіл на відпуск газу. А хтось відповів за підвищення вартості тепла в квартирах в місті Суми, коли міська влада підігрувала цьому підвищенню? Абсолютно ні. Подвійні стандарти, колеги, виборці, це подвійні стандарти тих людей, які в угоду своїм політичним босам зараз, чітко розуміючи, що у них 80 тисяч людей з холодними батареями в Сумах, вони вносять популістичний проєкт рішення, за який ми не маємо в жодному разі голосувати. Ми не будемо підтримувати це рішення. За звернення голосують 23 депутати. Рішення прийнято. Щодо ситуації із теплопостачанням, за словами міського голови, 30 жовтня були проведені 10-годинні перемовини у Києві за участі представників СНВО, газотрейдера, Сумитеплоенерго та міської ради щодо врегулювання ситуації. Ми сподіваємося на те, що сьогодні номінація, документи на подання номінації, тобто протоколи, будуть, вони виїхали о 9-й, виїхали вже підписані директором заводу, виїхали на Київ. Вони будуть сьогодні доставлені до НАКу. Процедура по газотрейдеру, є порозуміння, ми сподіваємося на те, щоб вони якомога швидше вирішили це питання, не тиждень, а щоб це було протягом 2 днів. Але я можу сказати тільки на завтра, на 10-ту годину, ситуацію щодо остаточного вирішення даного питання. Станом на сьогодні, переконує міський голова, органи місцевого самоврядування зі своїми обов'язками впорались. Стаття 30 про державні місцеві адміністрації каже нам, в державних адміністраціях про контроль, а наше зобов'язання. І дійсно ми наше зобов'язання поставляти
не забезпечувати газом, друзі, а поставляти. Що ми зробили? Я хотів би зараз вибачитися за ці 13 днів. Коли ми прийняли рішення з 18-го і саме по цей день, по 31-ше, що ми не подали тепло перед мешканцями Копанського мікрорайону. 80 тисяч сумчан залишаються без тепла, а 15 тисяч занепокоєні відсутністю об'єктів соціальної інфраструктури у мікрорайоні Еспланада. Там, за вимогою мешканців, має бути школа, дитячий садок та паркова зона. Але їх будівництво, згідно рішення виконкому, поки не передбачається. Пожалуйста, ми вас дуже просимо, оставте нам частину землі для того, щоб там побудувати нові дитячі сади, школу. Тому що вокруг уже просто дитячі сади переповнені. Сьогодні ми виносимо на затвердження депутатського корпусу рішення консультативного опитування громадян. Я хочу підкреслити депутати міської ради, це не проєкт Лантушенка. Бо тут навіть ініціаторами є декілька депутатів, наприклад, колеги з фракції «Самопомічі». Це проєкт громади. Громада визначила, що конкретно ми маємо зробити чіткі кроки. Я вважаю, що правильна ситуація, коли за кошти, які сплачує сьогодні забудовник, розпочати будівництво садочку і школи. Все правильно і все логічно. За голосують 19 депутатів, тож результати опитування затвердити не вдалося. Шановні друзі, буде садочок, буде школа обов'язково. На сесії депутати погоджують інвестиційну програму виробництва, транспортування та постачання теплової енергії ТОВ «Суми теплоенерго» на наступний рік. Далі пропонують створити тимчасову контрольну комісію із питання перевірки фактів щодо викиду нечистот у річку Псел. За цю пропозицію лише 8 голосів, тож рішення не прийнято. Окрім цього, на сесії прийняли рішення щодо надання в оренду та у власність земельних ділянок учасникам АТО. А загиблому у зоні проведення бойових дій сумчанину Артуру Абрамітову посмертно присвоїли звання почесного громадянина Сум. Тоня Бурзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. З 1 листопада ціна на блакитне паливо зросте на 23,5% і становитиме 8548 гривень за 1000 кубометрів. Міські обранці звернулися до президента щодо негайного скасування постанови про підвищення ціни на газ для населення. За це проголосувало 23 депутати, серед яких фракція опозиційного блоку. Своє рішення опозиція вважає послідовним. А ось голосуванням з боку «Свободи», «Батьківщини» та «Самопомічі» здивована. Я вообще считаю, что это насколько цинично выглядит со стороны, ну я сейчас буду говорить, инициаторов, это три фракции. Эти три фракции, которые фактически людей в 2013-2014 году ввели в оману, все знали, что есть 10 требований МВФ к Украине. В одном из требований стояло подорожание стоимости газа для населения. Все об этом знали. И что в итоге получаем сейчас? А мы же еще знаем, что помимо подорожания газа, это и продажа земли, это и повышение пенсионного возраста, что это отмена единого налога для предпринимателей, и там еще куча многих, которых людей заведет ну, в самые низы бедности. Поэтому сейчас виступати і говорити, що вони стоять на стороні народу, просто виглядить цинічно. Пропозиції відмовлятися від газу і переходити на альтернативні види опалення опозиція називає знущанням над людьми. Що це дрова, що це уголь, як їх тягати, яка це проблема, куди дівати відходи. Взагалі, це складається така ситуація, що вони нам хочуть пропонувати одягти шаровари, одягти вишиванки, одягти жупани і сказати, що це класно. Це ж класно, вам же ж не холодно. Но как? Современное отопление совсем не подразумевает никаких дров и никакого угля. Унікальний центр колективного користування науковим обладнанням новітніх агротехнологій відкрили на базі СНАУ. До його створення долучили ще три виші – Столичний національний університет біоресурсів та природокористування, Миколаївський та Харківський аграрні університети. Унікальне обладнання лабораторії центру бачив і віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко, який цього дня перебував на Сумщині з робочим візитом. Центрів колективного користування в університетській системі України вже 8, проте з науковим обладнанням для новітніх агротехнологій – лише один. Ініціатором його створення був СНАУ, який сьогодні є лідером серед аграрних вишів у динаміці розвитку наукової роботи.
Навіть на звітній конференції, коли доповідав заступник міністра з наукової роботи Стріха, він відзначив, що таких темпів розвитку в науковій роботі, як у Сумського національного аграрного університету, є дуже малої кількості вузів. Ну, можна говорити про те, що бюджет фінансування 3 роки назад університетської науки складав 200 тисяч, на сьогодні це більше 10 мільйонів гривень. Тому у нас є поступ по всім складовим наукової діяльності. І тому вирішили такий центр з галузі аграрних наук створити саме в нашому університеті. Головна ідея його створення – можливість проводити дослідження на рівні світових стандартів. Лабораторія органічного землеробства та природокористування дозволить науковцям з різних регіонів проводити спільні наукові дослідження в галузі сільського господарства. Ми сьогодні маємо можливість бачити лабораторію не тільки співпраці між 4 там областями, але й всередині університету. Це лабораторне обладнання частково було взяте із запасників Сумського державного педагогічного університету. І те, що сьогодні воно прийшло в дію, це велика заслуга влади, яка стимулювала те, щоб все-таки все наукове обладнання було задіяно. І на сьогодні ми маємо унікальну можливість сертифікувати лабораторію і всі екологічні аспекти, які є навколо не тільки сільського господарства, харчової промисловості, контролювати. І суспільство буде бачити дійсно ті кроки, які робить і держава, і уряд, і кожен товаровиробник для того, щоб забезпечити харчування високоякісне і, найголовніше, забезпечне. Вартість лабораторії – 10 мільйонів гривень. 3,5 профінансувала Міносвіти, решта – кошти СНАУ. Тут зібрали унікальне обладнання. Модернізувати – це набагато дешевше, ніж придбати нове. Тим більше, ми говоримо про те, що саме на Сумщині була унікальна база, якою зараз, ви бачите, тут користується ця лабораторія. І реально це можна відновити, відродити, десь модернізувати і зекономити державні кошти. Аналізатор солей важких металів, киснемір, переносна лабораторія, мікроскопи та інші прилади, говорять фахівці, дозволять проводити всі види експертиз від складу ґрунту і води до якості готової сільгоспродукції. На сьогодні нас цікавить розповсюдження органічного виробництва, контроль за органічною продукцією, покращення якості харчування населення. В першу чергу ми зацікавлені. Також на сьогодні важливе питання – це родючості ґрунту нашого регіону. Тому ці всі проблеми, ці всі виникають такі задачі, які пов'язані з зміною клімату, на сьогодні будуть вирішуватися науковцями, магістрами на базі цього унікального центру. Лабораторію демонструють віце-прем'єру В'ячеславу Кириленку як результат співпраці уряду, вишів та місцевої влади. Це тренд для всієї академічної науки, і зараз створюються центри колективного користування науковим обладнанням і в системі Академії наук. Тобто в цьому сенсі Сумський національний аграрний університет і Сумська область йдуть, може, навіть і попереду загальної тенденції, бо цей центр колективного користування науковим обладнанням уже запускається, поки інші ще тільки напрацьовують документи, положення і так далі. Лабораторія – не єдине досягнення провідного аграрного вишу, тому кожен з факультетів презентував урядовцю свої наукові розробки. Певні, кожна з них стане відкриттям в аграрній галузі. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Розвиток спорту, впровадження реформи освіти, протидія злочинності та протипожежна безпека шкіл і садочків. У Сумській районній адміністрації відбулося засідання колегії. Подробиці у сюжеті. Колегія районної адміністрації розпочинається з теми спорту та фізичної культури. У 2018-му в районі проведено 45 змагань та чемпіонатів. Пріоритетними видами спорту є футбол, легка атлетика, волейбол. Розвивається спортивне орієнтування, кінний спорт, вільна боротьба та сумо. Чемпіон світу зі спортивної радіопелегації Денисенко Дмитро – це вихованець районної станції юних техніків. До речі, команда районної станції юних техніків посіла перше місце у змаганнях з позашкільних заходів на всеукраїнському рівні. Самотой Олег – член збірної області з кінного спорту. Зовсім юна спортсменка Шкотіна Анна посіла друге місце в Кубку області з кінного спорту. Цибульняк Максим – срібний призер чемпіонату світу сумо. У 2019-му планують облаштувати 8 футбольних полів зі штучним покриттям. Сумська районна державна адміністрація завдяки підтримки депутатського корпусу намагається з кожним роком все більше і більше виділяти кошти на розвиток спорту. На жаль, звичайно, їх ніколи не буде достатньо, але в цьому контексті хочеться подякувати нашим спортсменам і нашим вихователям, нашим тренерам, які завдяки своїй життєвій позиції
небайдужі, які пропагують спортивний образ життя, які виправляють наш Сумський район на теренах області і на теренах всієї України. Про впровадження нової української школи в районних закладах освіти звітує начальник профільного відділу. Вчителі початкових класів пройшли експрес-курси на базі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. У районі діє консультативний пункт щодо запровадження реформи. На запровадження сучасних технологій та створення новітнього освітнього середовища в початкових класах бюджетом району на 2018 рік передбачено 3 мільйони 950 тисяч гривень. З метою забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної освіти у рамках впровадження концепції придбано планшети у кількості 130 штук на суму 300 тисяч, мультимедійні комплекси для початкових класів у кількості 21 одиниця 885,9 тисяч гривень, мікроскопи 21 одиниця на 63 тисячі гривень. А ще фліпчарти, акустичні системи, програмне забезпечення, м'яка підлога та ігрові зони. Роботу над створенням новітнього освітнього середовища у 13 школах району, згідно з розпорядженням голови РДА Геннадія Дорошенка, продовжать у 2019-му. Представники районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій повторно перевірили стан пожежної безпеки у навчальних закладах. Стан забезпечення пожежної безпеки в навчальних закладах Сумського району залишається на недостатньому рівні. Варто відмітити намагання деяких керівників забезпечити належний стан пожежної безпеки на своїх об'єктах, а саме Басівський ДНЗ, залишилось невиконаним одне зауваження, Могрівський НВК, запропонованих раніше 18 зауважень, виконали 7, Новосічанська ЗОШ, запропонованих 16, виконали 7. Відділи освіти Верхньосировацької та Миколаївської сільських рад не виявили бажання додатково обстежувати навчальні заклади. Керівникам всіх навчальних закладів району рекомендують виправити порушення найближчим часом. Відділу освіти передбачено в бюджеті на 2019 рік кошторисні призначення щодо виконання заходів капітального характеру протипожежного захисту. Останнім розглядають питання видалення зелених насаджень поблизу автомобільних доріг. Згідно з протокольним дорученням голови РДА, провести роботи мають органи місцевого самоврядування спільно з аграрними підприємствами та Суми Агролісгоспом. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Моя кров рятує життя. Під таким гаслом пройшла акція в Сумському центрі служби крові. Студенти та викладачі СНАУ вирішили у незвичний спосіб відсвяткувати Геловін і допомогти маленьким пацієнтам гематологічного відділення. Здати кров, аби врятувати життя маленьких жителів області. Така благородна мета об'єднала студентів та викладачів СНАУ. Усі вони долучилися до акції, яку до свята Геловін організували в обласному центрі служби крові. З ініціативою прийти на донацію я звернулася до студентам СНАУ. Ці милі люди активно підхватили цю ініціативу, самі определили дату, дату Хеллоуна, вони вибрали таку кроваву донацію. Вся кров здається благотворительна. И будет передана в детскую онкогематологию. Сегодня праздник Хэллоуина, и Аграрный университет будет ломать сегодня стереотипы, потому что в этот день нужно не только требовать конфеты за деньги, но их и раздавать. Поэтому в конце, вот в середине сегодняшнего дня, в конце этой акции, наши волонтеры поедут с конфетами, с пряниками, испеченными в нашей столовой университетской, для к деткам больным в больнице их поздравлять. 30-40 хвилин у залі донацій і дитяче життя. Врятоване. Студенти твердять, щойно дізналися про акцію, одразу вирішили взяти в ній участь. Тому що коли по вулиці проходиш, дивишся, люди всі такі сумні, йдуть з роботи, яку вони не люблять, а тут дивишся у людей посмішки на обличчях, і всі розуміють, що допомагають комусь, і це тепло людське. Навіть не роздумувала, зразу дала згоду, що я піду, я хочу допомогти. В моєму житті траплялись такі випадки, коли моїм знайомим треба було допомогти різними препаратами, також кров'ю, це онкохворі люди були. І це було дуже приємно, що знаходились люди-донори, які віддавали частинку себе для життя другого. І сьогодні це ти робиш? Так, сьогодні це я. Поповнити лави донорів виявили бажання й викладачі СНАУ. Трошки виснажений, тому що все ж таки зібрання крові – це така процедура не для всіх бадьора. Але відчуття дуже приємне, тому що це
дуже, дуже великий прояв щедрості для тих, хто, кому ця кров потрібна. Тому що купити можна все, але я вважаю, що доброту та повагу до інших людей, котрі це потребують, це купити неможливо. Студенти та викладачі СНАУ закликають всіх бути небайдужими до чужої біди і передають естафету добра. Ми, студенти Сумського національного аграрного університету, вітаємо всіх зі святом Хеловіна. Кажуть, що один донор рятує 3 житті. Ми сьогодні врятували 72 життя. А скільки врятуєте ви? Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Від фізичних формул до акварелі та пензлика. Відкриття виставки «Сподіваюсь, вірю і люблю», автором якої є колишній викладач, відбулося в Сумській муніципальній галереї. Юрій Терентійович за фахом фізик. Малювання називає своїм хобі. Розповідає, захоплюється цим з дитинства. Але на суд городян виставляє лише картини, які вийшли з-під пензля за останні 2 роки. Експозиція акварелей отримала назву «Сподіваюсь, вірю і люблю». Я сподіваюся на лучшее в Україні, сподіваюся на лучшее і в рішенні релігіозного вопроса, щоб не було крові, щоб все було спокійно і законно. Это я сподіваюся. А вірю і люблю? Вірю, все-таки вірю, що воно буде. Сподіватися – це, так сказати, розмито, а вірю – це вже більш конкретно. Но я все-таки вірю в тому, що буде добре. Ну, а люблю. Люблю жизнь, люблю природу, яку я зображаю, люблю людей. Фотографії церков, які нині зруйновані, художнику надав фотограф Ігор Ройченко. Це Покровська, Миколаївська церква і церква Різдва Богородиці, на місці якої зараз знаходиться Палац культури Сумського НВО. Картини Юрія Терентійовича легко сприймаються, заворожують своєю простотою і водночас вишуканістю, говорять відвідувачі. Я тільки почала дивитися, але те, що я бачила, у мене викликає восхищення. От, окремі картини дуже прямо, але всі умиління і восхищення. Ну, тут, кроме церкви, еще вот эта природа, которая буяет, какую-то вот силу и мощность этой всей картине придает. Это так мне кажется. На вернісаж прийшли друзі, колеги, колишні учні художника та його рідні. Онука пана Юрія зізнається, ніколи не бачила, як дідусь малює. Дідусю 82 роки, бабусі також 87 році. Вони завжди дуже-дуже-дуже кудись поспішають. Ніколи я їх не бачила, щоб вони сиділи на місці. У них дачі, вони щось роблять, завжди зайняті. Тому я насправді ніколи не бачила, щоб він просто так сидів, у нього був вільний час на якесь улюблене заняття. Окрім 20 акварелей, на виставці представлені 8 картин, написаних олійними фарбами. Одна з найстаріших – першопрохідці на гусинцях. Перед відвідувачами виставки постає район вулиці Героїв Крут, яким він був півстоліття тому. Ну і я представив, що там, мабуть, коли-то буде, це 60-ті роки, тоді ще там нічого, ніяких строїк не було. Я подумав, що тут, мабуть, буде частина міста. Ну і нарисував. Ця експозиція – перша персональна виставка Юрія Стеценка. Ознайомитися з його творчістю усі бажаючі можуть до 18 листопада. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Яскраві костюми, гострий сюжет, батальні сцени та романтична історія кохання. Артисти обласного академічного театру готуються до чергової прем'єри. Вже 1 листопада сумчани побачать «Сіранно де Бержарака». Які сюрпризи приготували щепкінці – дивіться далі. 86-й театральний сезон стартував 25 жовтня. Цьогоріч на глядачів чекає кілька прем'єр. Ми зробили своєрідний такий цілий блок до відкриття сезону. Ну, зазвичай роблять одну прем'єру, а ми зробили цілих 4. Це, значить, всі, мабуть, побачили, хто хотів «Скляний звіринець», побачили нову програму оркестру. І оскільки є мала сцена, то ми ще прийшли на малу сцену. І сцена мала, тої форми там зробили малі. Ну, тобто квартети, дуети, тріо, от таке. А ось на великій сцені розгорнеться історія «Сіранно де Бержарака». Грає вам фрі, не бійтесь! Але ж не в
Режисер-постановник називає виставу героїчною комедією. У постановці задіяна майже вся трупа театру. Ми зробили усе можливе, щоб нікому з наших сумських глядачів і гостей міста не було ні нудно, ні нецікаво, не торкало душу. Тому що тут дуже багато різних планів тем, ідей, дуже багато різних піднято питань і дуже багато сценічної візуальної дії. Тому, я думаю, відклик ця вистава отримає у кожного глядача любого віку. Особлива ця вистава для заслуженої артистки Тамари Корінної. 30 років тому вона вже грала у ній на сцені театру Щепкіна. У нас була колись ця вистава, і тоді я грала, тоді була трактирщиця. От у нас на російській мові йшла вистава ця, і вона була музичною. От, і цей раз також мені прийшлося грати ту саму роль Лізу. От. Так що молодість ще продовжується. А ще відбірний гумор, історія кохання і запеклі баталії. До цієї вистави щепкінці напружено готувались 3 місяці. Побачити результат запрошують усіх сумчан. Я думаю, що це буде ще одна з улюблених вистав сумчан і гостей нашого міста, тому що в ній є красива історія кохання, яку люблять глядачі. Є вся ця історія розказана високим слогом поезії, плюс є яскраві сценічні бої. Одним словом, в цій роботі є все для того, щоб глядач любив, приходив і наповнював зал. Прем'єра відбудеться вже 1 листопада о 18:00. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.